Всім привіт! Ми продовжуємо будувати нашу AI-платформу для пошуку шаблонів документів публічно зі всіма проблемами і фіксами. Після публікації нашого вебсайту на публічному доменному імені ми подали заявку до платіжної системи LeakPay і отримали фідбек від них, і нам потрібно виправити деякі пункти. Вони не знайшли там інформацію про товар. Певно, треба додати першу сторінку, карусельку з товаром, потім документи про професійну кваліфікацію, умови обміну і повернення, а також договори з клієнтами. В будь-якому випадку всі ці документи потрібно надати платіжній системі перед тим, як ми зможемо повністю її підключити. Поки ми готуємо документи, я вирішив додати ще одну сторіночку Checkout. Коли користувач клікає на кнопочку «Купити», він не попадає одразу на платіжний шлюз, а попадає на сторінку, де коротко описано, що входить в покупку. Там буде назва договору, там, можливо, якісь короткі характеристики, як звичайна сторіночка чекаута в інтернет-магазині. Дизайну у мене немає для чекауту сторінки, тому зараз ми попросимо наш курсор зробити це самостійно. Можливо, я пошукаю якісь приклади. Checkout example, page, щоб віддати курсору. У нас досить проста має бути checkout сторінка. В першій ітерації в ній має бути вказана сума, title і кнопочка оплатити. Або одразу, можливо, я на цю сторінку чекаута вставлю кнопочки від LeakPay для оплати і сам iFrame, ввести дані картки. Нічого мені так в око не кидається. Я вирішив спробувати це зробити з курсором. Спершу давайте створимо промпт для цього завдання. Зараз я попрошу створити промпт, який опише дизайн сторінки чекауту. Я йому, певно, одразу закину, яку платіжну систему буде. І курсорчик зараз нам створить промпт. Потім з цим промптом ми підемо робити цю сторінку. Промпт готовий. Але він його наробив з українською мовою. От краще все-таки, щоб англійською. Зараз я попрошу перекласти на англійську мову цей промпт, і ми тоді вже підемо до нього ж і попросимо зробити цю сторіночку. Єдине, що він, я дивлюсь, що крутить сюди одразу callback success. Я його планував робити через так, я виніс callback і success на backend. Я не хочу це робити тут на Next.js додатку. Коротко, що змінилось було. І як мені це читати? Так, було post callback у next. Чудово. Checkout success було, стало на backend. LeakPay frontend, ключі на backend. Добре. Виглядає. Я попрошу, щоб він мені дав промпт, щоб я просто скопіював, бо там дуже багато інформація, яка нам не потрібна для генерації. Щось тут намалював. Зараз ми його попросимо зробити, який буде результат. Я забув, я хотів це зробити сильнішою моделлю. Давайте зараз ми опус попросимо. 5. Зачекаємо. Щось опус замінив, зараз я його попрошу, щоб він згенерував коректний промпт. Поки не він, звичайно, їсть, як не в себе. Так, курсор щось у нас дороблює. Майже закінчив. Зараз ми, не знаю, може це віддати йому також на створення, але мені здається, то буде занадто. Давайте віддамо все-таки композеру і подивимось на результат. Я думаю, що це надовго чаю буде робити. Між іншим, от моя помилка. Давайте я спочатку все-таки в план мод. Хай мені покаже, що він буде робити, а потім ми заапрувимо це. В будь-якому випадку чай потрібно йти пити. Так, курсор завершив. Давайте подивимося, що він тут намалював. Checkout Pay. Так, чудово, через бекенд API все йти. Курсор закінчив будувати нашу чекаут сторінку. От мені цікаво, він додумався на кнопочку купити, навішати клік. Ой, він її затемняє. Так, але я перед цим хотів рев'ю допомогою іншої моделі. Взяти опус. Зараз я нагадаю, як я робив скіл. В мене є окремий агент. Хай зробить рев'ю. І після цього вже будемо фіксити, чому там не робить. Зробив рев'ю, є в нього зауваження. Так, зараз він пофіксить їх. Ну, як мінімум, фундаментальні
платіжне коректне, інші не так важливі. Окей, давайте виправимо і підемо дивитися. Після рев'ю агент пофіксив правки, які він запропонував. Тепер давайте запустимо наш сайт і подивимось, що ми тепер маємо. І виправилась помилка одразу. Версія мова. Товароплати. Єдине, що мені тут не подобається, це що футер підліз дуже високо. Після оплати тут ще з'явиться можливість завантажити шаблон, отримати на пошту або там поділитися з кимось. Але поки що, в принципі, цього достатньо. Коли ми вже реалізуємо оплату, ми трішки додамо сюди елементів. Але в загальному, в принципі, непогано. Він сам розібрався в дизайну, взяв готові стилі. Єдине, що мені зараз ще не подобається, як ця кнопочка затемняється. Які вона взагалі стилі? Тут іншим кольором підсвічується. Зараз я, певно, попрошу так само зробити. Ну, він уже опустив навіть футер. Чудово. І ще одна правка. Змінити ховер. Хай ще змінить ховер і, в принципі, сторіночка буде готова. Як мінімум вже є над чим працювати. Ті місця, щоб додати якісь нові блоки. Взагалі нічого не видно тепер. Чому він колір тексту? Дивимося на результат. Так піде. На сьогодні все. Ми прикрутили сторіночку Checkout, поки готуються документи для платіжної системи. І в наступному відео вже будемо прикручувати саму платіжну систему і робити свій тестовий перший платіж. Всього вам найкращого. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, де ми показуємо весь процес запуску нашого проєкту. На все добре. Хай щастить!